Читання на Великий піст, буття 9:8-17, 22 березня. І сказав Бог до Ноя та його синів: «Оце я установлю мій союз з вами і з вашим потомством після вас та з кожним живим створінням, що з вами, з птаством і скотом, з кожним звіром за ним і з усіма тваринами, які вийшли з ковчега. Я встановлю мій союз із вами. Ніяке тіло не буде більше знищене водами потопу, і потопу вже не буде, щоб спустошити землю». Далі сказав Бог: «Ось знак вам союзу, що його я укладаю між мною і між вами, та між усякою живою твариною, що з вами, на вічні покоління. Мій лук покладу я в хмарах, і він буде знаком союзу між мною і між землею, і буде, що я як наведу, як хмари над землею, і з'явиться лук у хмарах. Тоді згадаю я про мій союз, який ж між мною і вами, та між усякою твариною, живою і всяким створінням. Той води не стануть більше потопом, щоб вигубити всяке створіння. Коли той лук буде в хмара, я гляну на нього, щоб згадати про вічний союз між Богом і між усякою твариною живою та всяким створінням, що на землі. І сказав Бог до Ноя: ось знак союзу, що його я роблю між мною і всяким створінням, що на землі». Сатана – вічний мандрівник, тужий за Богом, за рідним небом, за втраченою гідністю. Він хотів би повернути втрачене, але не може, тому він намагається створити своє небо, таким чином намагаючись наслідувати Бога, його дії та рішення. Сатанинська копія, однак, завжди є лише спотворенням, перекрученням і присвоєнням божественного оригіналу. Після потопу Бог простягнув веселковий лук – над землею і людьми, аби нагадати всім, що Небесний Батько уклав союз єдності з людством. Сьогодні ми часто бачимо, як священий знак веселки привласнили собі ті, хто порушує свій союз із Богом. Вони не слухаються його. Вони називають гріх чеснотою, а зло, яке пропагують, добром. Вони визнають моральні відхилення нормою, а праведні ставлення і поведінка відхилення воють обманом молодь. Християнин, перш ніж повірить комусь, перевіряючи якийсь божественний знак, не привласне собі сатана. Господи, навчи мене розпізнавати обман і правду в нашому світі.